Овочі, фрукти та іншу допомогу від мешканців району військовим 56-ї мотопіхотної бригади, яка дислокується в Маріуполі, привіз голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул. Ми приїхали, ну, звісно, не з пустими руками, да, там і та продукти питання, і та домашня консервація, якої, мабуть, не вистачає к повседневній їді. Це і предмети гігієни. В общем-то, настроение бодрое, и мы с командиром бригады договорились о том, что мы на постоянной связи, и все текущие вопросы, которые возникают, будь то бытовые, либо иные, мы будем совместно решать. Голова райдержадміністрації зазначив, що активну участь у зборі допомоги для військових взяли сільські ради та підприємці району. У нас в Мелітопольському районі ні один із сільгосппроизводителей, ні один із председателей совєтів, якщо необхідно допомогти армії, ніколи не задавав вопрос «зачем?». Всегда был вопрос, чего, куда и сколько. Поэтому в этот раз мы, в общем-то, на скорую руку собирались. Ну, я отдельно хочу поблагодарить Демуру Николая Ивановича, председателя Новинского сельсовета, Бутенко Валентина Викторовича, председателя Семеновского сельсовета, Ермоленко Андрея Витальевича. И не хочу, в общем-то, никого там обидеть, забыть, многие предприниматели. То есть в этот раз мы собирались так. Предыдущие и будущие, уверен, разы собираются и принимают участие абсолютно очень многие, все, к кому мы обращаемся. Микулин Василий Иванович, Black Sea Fruit, который тоже помог в этот раз, и яблоки, и просто боюсь кого-то забыть. Абсолютно все откликаются, к кому мы обращаемся. Такій увазі солдати неабияк зраділи та передали вітання мешканцям району. Спасибо. Благодарю. Пресофіцер 56-ї мотопіхотної бригади Віталій Ілик розповів, що наразі проблем із забезпеченням військових немає, але захисникам приємно, що у тилу їх пам'ятають та підтримують. Забезпечення військових є на найвищому рівні. Це всі питання, які були 2 роки тому, вони зараз зняті. По забезпеченню тут тим більше фактично, ну, хлопці вже привчилися до труднощів. Тому що є труднощі, які виникають, ну, на передовій, це труднощі, які виникають в силу географії, місцевості і таке інше. Тому тут це з харчуванням, забезпеченням речами, тут ніяких проблем немає. Військові зазначають, що коли місце постійної дислокації підрозділів стало ближчим до зони конфлікту, їм стало спокійніше на душі. І то, що ми базуємося якраз в Маріуполі, який ми захищаємо, практично з самих початків конфлікту, і, ну, заплачено серйозну ціну, я маю на увазі серйозну криваву ціну заплачено, тут хлопці залишилися навічно. І тому переміщення в Маріуполь, незважаючи умови і таке інше, це був позитивний крок. Є розуміння, для чого ми тут, є розуміння, що фактично, ну, зупинено противника, який пішов би далі. Тим більше, що батальйони формувалися в Запоріжжі, бригада з самих початків зайшла, на той час це називалося «Сектор М», потім у ту Маріуполь, і фактично ми тут зріднилися з цими територіями. Тим, хто не може наважитися вступити до лав Збройних сил України, військові з досвідом радять не зволікати, бо наразі незалежність України залежить від кожного, хто боронить нашу землю від ворогів. Ми творимо зараз історію. Є величезний шанс для молодих людей, ну, не зовсім молодих, але молодих душею, долучитися до творення історії. Тому що ситуація буде така, наскільки ми на неї зможемо вплинути. Тому відкидати всі сумніви, відкидати всі якісь свої домисли, приходити. Під час перебування у бригаді голова райдержадміністрації поспілкувався з її командуванням. Були окреслені плани на майбутню співпрацю. Також Олександр Мангул зазначив, що громада району підтримує і інші військові частини. Воїнська частина, яка знаходиться в Мирному, точно так же районний бюджет виділив кошти на приобретение контейнеров для сбережения и перевозки вооружения. Вот, поэтому всем нашим воинским частям, которые находятся у нас на территории, мы пытаемся оказать посильное внимание.
Слід зазначити, що мешканці сіл та підприємці Мелітопольського району небайдужі до долі нашої держави. Із перших днів агресії Росії на сході України підтримують українську армію.